Швидкість, неуважність та недотримання дистанції – це доволі розповсюджені причини аварії. І про конкретні історії просто зараз розкажу я. Огляд дорожньо-транспортних пригод сьогодні буде виключно із столиці. Аж надто багато аварій сталося за останні кілька днів. На ваших екранах наслідки ДТП на площі Перемоги. Посеред дороги завмер понівечений легковик «Кія», у нього відірваний бампер, решітка, фари, а неподалік завмер кросовер «Мазда» з підбитим лівим крилом. Наші репортери з'ясували, що машини рухались назустріч одна одній, а на площі Перемоги водій «Кія» вирішив повернути ліворуч. Справа машину проїхали, я за ними, вроде поток остановився, проїхав, смотрю, удар, всю машину ось так розбили. Водій «Кія» не виправдовувався і нікого не звинувачував. Відверто був засмучений, що потрапив у ДТП. Натомість його колега по керму, водій «Мазди», впевнено заявив, що спокійно собі їхав на зелений, аж тут перед капотом з'являється легковик. Ну от, машина з того виїжджала, не пропустила, як завжди все. Як доказ, водій «Мазди» демонструє відео зі свого реєстратора. Тут чітко видно, як машина спускається по бульвару Шевченка, світлофор горить зеленим, аж раптом вискакує «Кія». Що цікаво, навіть попри, здавалося, беззаперечні докази, далеко не всі захищають водія «Мазди». Наприклад, деякі користувачі Інстаграму під цим відео на сторінці «Магнолії ТВ» навпаки звинувачують кермувальника. Тільки швидкість, мені здається, зависока. Мені теж так здається. Скорость плюс. Нічого літіть, понять пора. Зона, де много ДТП, там скорость 20 км должна бути. Не певен, що ось так з відео можна зробити висновок, що водій «Мазди» перевищив швидкість. Якщо так, то це, звісно, відіграло певну роль. Але встановити, напевно, мають фахівці після ряду експертиз. До речі, про фахівців. Патрульні дуже довго їхали на цей виклик у середмісті Києва. Учасники аварії відверто втомилися їх чекати. Це було вже півтора часа назад. А що, поліції ще не було? Ні, тут. От, що-то вони не хочуть сюди їхати. Аварія без постраждалих, можливо, саме це і є причиною пріоритетності приїзду патрульних. Припустили водії та продовжили чекати на поліцію. Ще одна аварія, на щастя, без постраждалих, але також з добряче побитими машинами, сталася вже ввечері на проспекті Бажана. Погляньте, машини, учасники ДТП, а їх аж три, перегородили півдороги. Отже, зіштовхнулися тут фура «ДАФ» та два «Фольксвагени», легковик «Пасат» та бус-транспортер. Як це сталося, розповідає водій бусу. Їхав в третій полосі. Чорний «Пасат» вискочив між фурами і ударив мою машину, я розвернув в обійні. Чи то не глянув у дзеркало водій чорного легковика, чи сподівався швиденько втиснутись у крайню ліву смугу, сказати точно не можу, бо чоловік не хотів нічого пояснювати. Ми вже пообщались з учасниками, могли б вашу точку зрення. Водитель «Фольксвагена» не желає щось коментувати. Якщо заперечень немає, робимо висновок, що версія інших учасників аварії правдива. Темний «Фольксваген» при перелаштуванні зачепив бус, а потім його зачепила фура і від удару машина відлетіла на відбійник. Десь не подивився у дзеркало, відволікся кудись у бік, на телефон або ще щось. Інколи навіть одна секунда уваги може коштувати аварії. Пропоную проаналізувати ще одну ДТП. Місце дії – набережне шосе. Білий день. Від мосту метро у напрямку Патона – тягнучка, тобто машини ледве рухаються. Але і це не заважає статися аварії. Тут зіштовхнулись три автомобілі. Перший – «Хонда», другий – синій «Пиріжок» «Пежо» і третій – також «Пиріжок» – білий «Рено». Саме водій білої машини, кажуть учасники ДТП, і не втримав дистанцію. Остановился со всем трафиком, стоял и услышал громкий удар сзади. И получается, что после этого уже последовал удар в мою машину. Ну, по-моему, не тормозил даже. Мова, нагадаю, про водія білого «Рено». Окрім того, що чоловік розбив одразу три автомобілі, ще й добряче вдарився головою. Погляньте на характерну вм'ятину у склі. Мабуть, був непристебнутий. Чому не встиг загальмувати, чоловік не пояснював. Та це вже хай з'ясовують спеціалісти. Від себе ж вкотре додам. Якби люди не порушували правила та норми, подібних історій просто не було б. Не подумайте, я не моралізую, просто такі історії трапляються щодня. Бережіть себе!